Доброго дня, ми з України. Тільки що прийшли з бомбосховища, з Ясюнькою. Ой, з Ясюнечкою працюємо, з моєю красотулечкой. До речі, вона бігає со мною. У нас є торбочка спеціальна для малышки, тому ось ця красуня у своїй пригожій сукінечці бігає так само по бомбосховищах, і ми там працюємо з нею. Так що, москаляки, не міркуйте, що ви, коли нас криху примушаєте займатися спортом, ну, гэта не ўтрачае ў нас магчымасць працаваць далей. Літаральна ў бомбасховішчы я зрабіла спісы для наших, тепер українською. Ми зараз поділили окремо списи медичного призначення і списи по амуніції. Чому? Тому що кілометрові списи отримуються, і люди починають хаотично там хапатися за різні позиції. Тому ми поділили, що потрібно в ЗСУ, в тероборону, і декуди ще, але це потім, тому що я не хочу зараз скандалів, але вони будуть, але після війни. Плюс, що люди, щоб бачили, що якщо вони хочуть допомогти медичними засобами, будь ласка, є один спис. Ми даємо чіткі, ми брали консультації з нашими військовими медиками. Вони дали чіткі позиції, які ми маємо збирати, щоб ви не витрачали кошти на щось зайве, що нам не потрібно. Тому під відео описання буде списів, будуть також реквізити, куди можна зробити або донейт, або привезти самостійно. Ви координуєтеся з людьми, яких я вказала координаторами. Ми працюємо в Варшаві, це центральний штаб, який вже акумулює, що називається, всі речі. І це ми ще працюємо в Сопоті і в Гдині зараз. Тому всі реквізити, всі необхідні дані є присутні. Ви маєте обратний зв'язок з цими людьми. Плюс, що по ситуації загалом, ми перемагаємо, абсолютно очевидно. Якщо у вас є якісь сумніви, тому що сьогодні зранку мене просто завалили цими «Бережи вас Боже», «Ми з вами». Вже просто люди, знаєте, з Америки пишуть, з Британії багато людей пише. Я вам дуже вдячна, це дуже, знаєте, так натхняє. Тому пишіть, будь ласка, тому що це розбавляє погрози, які приходять. Це класно, насправді, тому що ти розумієш, що є біле, є чорне, і ти так чорне блокуєш, а білому відповідаєш по можливості. Друзі, не ображайтесь, будь ласка, що не можу всім одразу відповідати, тому що трохи вночі побігали, трохи вдень побігали вже. Тобто, коли ми в бомбосховищі, там є зв'язок, але він дуже-дуже поганий. Якщо там, технічно це розглядати, то важко. Краще я в цей час працюю з списами, оброблю їх для того, щоб коли ми вийдемо, скажімо так, на зв'язок, я оперативно надала інформацію. Так що, дороженькі, я дуже вам вдячна за те, що ви нас підтримуєте, за те, що допомагаєте. Вже пішли перші звіти, вже Слава публікує через свої ресурси дані. Швидко він опублікує, скільки ми з вами зібрали, скільки ми з вами витратили, на що витратили. Ну і плюс я сьогодні звернулася до наших хлопців, щоб вони дали обратний зв'язок, тому що вони вже почали отримувати допомогу, щоб ви бачили, що вона реальна, що вона не номінальна, що ми тут шахрайством не займаємося. Це дуже важливо, тому що спостерігайте. Я в своїй групі сьогодні в Телеграм вже одну шахрайську груповку розмістила, щоб люди знали, що вони збирають кошти, але не надають допомогу. Тому, якщо це Польщі більше стосується, але я так розумію, що почта GSL, як вона там, DHL, вона працює по всьому світові. Тому, якщо є можливість, будь ласка, почтовими якимось там пакунками, не бандерольками. Бандерольки це ми москалям відправляємо у вигляді їх там, цих лего розібраних, того, що залишилося від бомби. Тому, друзі, координатори в Польщі працюють. Ми зв'язалися ще з однією організацією, яка надає нам зараз медичні засоби. Тому я вас обожнюю, дякую вам щиро. Ми не просто тримаємося, ми чинимо супротив, ми бойового настрою, у нас обов'язково все отримається. Живе Білорусь, слава Україні, всім цьомки-бомки і до зв'язочку.